За свідченням очевидців, пожежа почала від рибаків. Оскільки вітер дув в сторону Тернополя, поступово вона пройшлась по Сирецькому заказнику, охопивши площу 23 гектари на території Сирецького заказника. І він межує безпосередньо з орнітологічним заказником Чистилівський, прийшла на територію Чистилівського заказника. Нами обліковано, що на території Чистилівського заказника пошкоджено вогнем 12 гектарів. Там, де ми могли дійти, бо оскільки ця територія заболочена, це є річка, ми це порахували. І загальної кількості вийшло 173 тисячі гривень, заподіяні цим двом об'єктам. Це шкода. Ця шкода велика, вона завдала непоправимої шкоди як тваринному, так і рослинному світу. І ми вбачаємо в цьому порушенні ознаки кримінального злочину по статті 252 Кримінального кодексу України.